Розпочалося засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань розслідування подій біля міста Іловайськ Донецької області, що призвели до загибелі і захоплення в полон бійців добровольчих батальйонів та Збройних сил України. Маємо можливість подивитися наживо. І максимально подробно. В связи с тем, что мы получили промежуточный ответ от Министерства обороны и Генерального штаба, который не давал нам возможность составить какое-то мнение и не давал всю ту полноту информации, которая необходима для того, чтобы сделать выводы, я был вынужден обратиться в прошедшую пятницу с письмом от имени комиссии на имя президента Украины с тем, чтобы он со своей стороны попросил членов Совета национальной безопасности, министра обороны и начальника генерального штаба все-таки обеспечить полноценные ответы для нашей следственной комиссии парламента. Я не знаю, в связи с этим обращением или так совпало, но вчера пришли эти ответы. Ответы, я бы сказал, достаточно полноценные пока на свой взгляд, потому что члены комиссии вряд ли имели возможность с ними уже ознакомиться. Но есть один момент, который нас абсолютно не удовлетворяет. Все 100% ответов на практически 60 вопросов пришли в виде секретных документов. Я напомню о том, что парламент – это орган, который действует публично. Это первое. Второе, мы задавали отнюдь не только вопросы, на которые ответы лежат в секретной плоскости. Я в связи с этим был вынужден вчера обратиться к руководителю службы безопасности Украины с тем, чтобы провели проверку в Министерстве обороны и в Генеральном штабе на предмет законности засекречивания той или иной информации. Что меня вообще удивило, это то, что, например, списком погибших в зоне Иловайска присвоен гриф для служебного пользования. Списком награжденных за бои под Иловайском тоже присвоен гриф для служебного пользования. То есть это документы, которые в принципе ограничены с точки зрения распространения, с точки зрения доступа общественности. А все остальные вопросы засекречены. Все картографические материалы, а мы с вами как члены комиссии обращались и просили направить картографические материалы, которые характеризуют динамику событий в зоне Иловайска на всех этапах этой операции. И наступление на Иловайск, и события в приграничной полосе сектора Д, и прорыв из Иловайска наших военных. И мы получили эти документы, которые, собственно говоря, есть в разрозненном виде в интернете. Мы их получили как следственная комиссия парламента в засекреченном виде. То есть мы не можем их сегодня обнародовать, мы не можем их предъявить, мы не можем их включить в отчет, который мы обязаны представить парламенту, а парламент на суд общественности, поскольку это расследование носит характер такого очень общественно значимого. И в связи с этим, уважаемые коллеги, у нас сегодня вот есть возможность получить ответы на те вопросы, на которые мы, к сожалению, не получили. У меня есть предложение первому предоставить слово министру обороны Гилитею Валерию Викторовичу. Пожалуйста, пожалуйста. Да-да. Да, у нас заседание ТСК, но это не секретное заседание. Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Мы работаем, да, я слушаю. Слушаем вас. Отже, нагадую, що щойно ми були свідками виступу голови тимчасової слідчої комісії по ситуації, яка склалася під Іловайськом. Власне, як тільки надходитимуть новини, ми одразу повертатимемося для того, щоб мати можливість почути і побачити. От зараз продовжуємо трансляцію. Там виступає міністр оборони Гелетей. Послухаємо. Я хочу сказать, что мы с вами, когда утверждали
вами, во-первых, обсуждали и сформулировали вопросы, связанные с тремя фазами этой операции. То есть фаза наступления на Иловайск. Почему мы начали с этого? Потому что очень важно понять, насколько адекватные были силы, поставленные задачи, насколько адекватно были укомплектованы, насколько были укомплектованы те подразделения, которые участвовали в выполнении этой задачи, насколько они адекватно были вооружены и так далее. Потому что это все, все эти фазы сопровождались существенными потерями и вызывают общественный резонанс, и от нас, как от парламента, требует публичной информации. Дальше. Следующий вопрос связан с приграничной полосой сектора Д и с вторжением регулярных войск Российской Федерации на нашу территорию и последующими событиями. И последняя фаза – это прорыв из Иловайска и, по сути дела, расстрел, как в тире, российскими регулярными частями наших военных. Мы изучаем все фазы. Что касается международных судов, это компетенция не нашей Следственной комиссии, это компетенция Министерства юстиции, Генеральной прокуратуры. Что касается уголовной ответственности, это компетенция, соответственно, Генеральной прокуратуры. Мы с вами обсуждали задачи, которые стоят перед Следственной комиссией. Наша задача – сделать так, чтобы у общества не было сомнения в части объективности расследования, которое ведется и внутри ведомств служебного расследования, и Генеральная прокуратура. Наша задача сделать так, чтобы не было теневых зон в этом расследовании. Это первое. Наша задача сделать выводы, которые, да, мы, безусловно, предложим парламенту, направим в Генеральную прокуратуру, и которые должны быть использованы при подготовке материалов в суд уже, с которыми будет заходить Генеральная прокуратура. И наша задача постараться сделать те выводы, которые будут полезны, будут необходимы для построения качественно иной армии Украины и качественно иной системы управления нашими войсками. Вот, собственно говоря, ничего нового у нас не появится. Пан голова, я хвилинку, дозвольте. Я один із діючих осіб, я перепрошую. Я один із діючих осіб цих подій, але я, на превеликий жаль, не отримав ні опитувальника, про який ви говорите. І я не можу зараз говорити про те, що зараз... От, почекайте, дайте я закінчу питання. Одну секундочку, давайте так. Може, не зупинимо, тому що це... Секунду. Значить, давайте так. Ви перший раз на засіданні комісії, я розкажу приглашеним, який у нас существує порядок. Я возглавляю эту комиссию. Я предоставляю слово всем. А те вопросники, о которых я сказал, эти вопросники направлены были министру обороны, руководителю, я просто ознакомлю тех, кто не знает, чтобы вы понимали, так сказать, вы задали вопрос, я прошу выслушать ответ, и мы начнем опрашивать. Значит, еще раз повторю, коллеги. Давайте ми зупинимо, тому що давайте я коротко скажу, тому що ми з керівником Генерального штабу. Коротко. Генерального штабу ми сюди прийшли, щоб професійно поговорити. Те, що ви робите прес-конференцію, тут таємні речі, тут є розвідка, тут є співвідношення всіх процесів, які відбули. Це була війна. А ми зараз робимо з тих процесів політичне шоу. Не роби цього. Це не вибори. Валерійович, ми будемо задавати питання. Там, де питання требують відповіді з використанням... Я вас поважаю. Поважаю вас. Але не робіть це політичне шоу. У нас проходить кожен... Ви, мабуть, перший раз на засіданні комісії парламенту, тому це завжди проходить так. Я буду задавать вопросы. Если этот вопрос, ответ на вопрос содержит секретную информацию, вы на это сошлетесь, мы тогда будем ждать эти ответы иным образом, с помощью секретной информации. Позвольте, я скажу, потому что... Давайте так, у нас еще раз, я предоставляю слово. Вы мне не надали слово? Минуточку. Я хочу сдать одно уточнение, чтобы понимали, так сказать, все приглашенные. Значит, вопросники были направлены руководителям ведомств. Дальше, на базе этих вопросов мы хотели бы услышать мнение, вот мы сейчас услышим эти ответы, услышать информацию от непосредственных участников, командиров батальонов, подразделений и так далее. Все это стенографируется, все наши выступления записываются, распечатываются и ложатся в протокол Следственной комиссии. Все, давайте, коллеги, все вопросы после опроса министра обороны и начальника генштаба. Нет, решите все-таки не согласиться. Вы говорите, что отправили вопросы.
головам ведомств разных. Но пригласили меня и каждого из командиров батальона персонально. Мы вам... Для вас мы сформулируем персонально, то нам и вопросы надо задавать персонально. Для вас мы сформулируем вопросы. Я не понимаю, что происходит. Для вас... На комиссии я имею право уточнить это до начала комиссии. Я вам отвечаю. Не предусмотрены письменные вопросы были для командиров батальонов. Так зачем нас пригласили тогда? Это ваше право принимать участие или нет? Мы вам сформулируем сегодня вопросы. Если вы сможете ответить сегодня, ответите сегодня. Если вам понадобится время, и вы захотите ответить в письменном виде, то вы сможете ответить в письменном виде. Спасибо. Так неправильно. У нас так принято. Поэтому вы впервые на заседании комиссии. Просьба принять. Ну, такие. Хорошо, Валерий. Давайте я бы сказал, Сергей Валерьевич. Я с повагою отношусь до вас и с великою повагою до всех журналистов, которые сейчас присутні. Ми сюди прийшли з керівником генерального штабу, я бачу командири, для того, щоб сісти, якщо є відповідний допис у кожного, поспілкуватися професійно, щоб зрозуміли, що відбулося. Якщо ми це робимо для прес-конференції, для шоу, повірте мені, зараз Росії нічого не треба. Ніяким розвідкам, тільки попросити журналіста і почути всі ті помилки, які Росія зробила. Ну давайте, ми дорослі. Я ще раз повторяю. Дайте, я вас не перебивав. Я вас не перебивав. Я вас не прибивав. Я вас прибивав, Сергій Іванович? Хорошо, давайте. Дайте я закінчу. Саме тому, кажу, ми очікували, що ми сядемо і, можливо, неможливо, пояснимо. Щоб це були люди, які, по-перше, мають допуск, щоб вони побачили, що тут є речі, про які не те, що журналісти, а обмежена кількість людей повинна бути допущена, яка має відповідний допуск. Тому що тут є не тільки розвіддані, тут є ті питання, на які Путін шукає відповідь, чому його зупинили війська під Іловайськом. Давайте зараз це винесемо на обговорення і поставимо питання, що там відбулося. Те, що відбулося, зупинили російські збройні сили. І треба подякувати всім, хто там є. Да, є проблеми. Проблеми те, що ми втратили. Але ми кожний бій рахують втрати і російської сторони. І та кількість загиблих бійців, яка поїхала в Росію, зупинила Путіна. Давайте ми зараз будемо обговорити це питання політично, тому що у нас є вибори. І бити клин між українським народом, збройними силами, звинувачити армію всіх гріхах. Я вам назву 10 випадків, коли починаючи від Іловайська, закінчують тими питаннями, що міністр оборони продає зброю терористам. Для чого це робиться? Для того, що дають гроші, на які нічого не купляється. Давайте закінчимо це. Я прошу вас. А всіх шановних журналістів я хотів би також поставити до відома, що все те, що зараз робиться, це політичне шоу. Ті речі, про які тут у нас в папках, це повинні знати тільки ті люди, хто безпосередньо може дати оцінку і має відповідний допуск. Ну не можна давати оцінку тим речам, які є у умовах війни, в умовах агресії. Іде війна, а ми зараз обговорюємо все те, що відбулося. Та Путін буде нам аплодувати, що ми зараз покажемо все те, що ми там робили. Наші успіхи і, можливо, наші якісь недоліки. Він тільки чекає і шукає відповідь. А чому трапилось так, що війська Путіна не в Харкові і не в Дніпропетровську, а зупинили під Іловайськ? Тому я дякую, якщо керівник генерального штабу має іншу думку, будь ласка. Валерійович, вам поки не задали ні одного вопроса. Ви не устраиваєте на комісії шоу. Ну ви бачите, гриф таємно. Ще раз, оставте эту папку. Ми не требуємо від вас содержання этой папки. Точка. Не робіть політичне шоу. Ще раз, ми не требуємо від вас содержання этой папки. Общество требує. Ще раз. Валерій Вікторович, общество требує ответа на ті вопроси, які сьогодні є у граждан України. Ви хочете предметно зберіть професіоналів, сядьте і поспілкуйтеся. Так ще раз, ви почніть відповідати на вопроси. Що ви хочете почути? Я хочу отримати відповіді на вопроси. Ви зараз піднімаємо питання військову оцінку операції. Поки не задали вам ні одного вопросу. Ви ж не знаєте, що будь-які питання будуть. Ну, по-перше, якщо ми даємо відповідь, почекайте, ми даємо відповідь, ви це питання ставите зараз, ставите на обговорення. Сівлення. Так. У мене відношення парламенту, не є Голівський, не Сенченко. Є Генеральна прокуратура. Створити цю комісію. Збіріться в закритому форматі, ми вас поінформуємо. Є питання, які. У нас є частина. Ви знаєте, як це робиться? Прийшла преса, ми ж не можемо її вигнати. Хай вони зараз знімуть якісь там шматочки, після цього ми їх відпускаємо і в нас закрите засідання. На якому ми зняли шматочки. Маємо допуск і давайте ми поговоримо. Які шматочки ви хочете почути? Ми нам сказали, що ми хочемо почути. Які шматочки? Якщо кожне питання, інколи людину не називаєш фамілію.
Уважаемый коллеги, у меня есть резонный вопрос. Вот у меня в папке ответы, подписанные руководителем пограничной службы Украины. На те же самые вопросы. Без грифа секретно. Вот у меня в папке ответы, подписанные командующим Национальной гвардии Украины. На те же самые вопросы. Их передайте еще Путину, ты наши заходы стоял. Без грифа секретно. Знаешь, не устраивайте шум. Ну, для чего вы это делаете? Еще раз. Вы пришли на заседание комиссии, будьте добры, отвечать на вопросы. Если у вас нет ответа, скажите нет. Еще раз. Если ваш ответ содержит секретные сведения, значит, вы скажите, мы пометим и отдельно вас... Вы же уже почали по тем питаниям. Я еще не задал вам ни одного вопроса. Вы дали оценку нашим ответам, про то, что не попадает под риф таємно. Я пока не задал вам еще ни одного вопроса. Вот теперь я начну задавать. Скажите, почему... список погибших в зоне Иловайска списку присвоен гриф для служебного пользования. На каком основании? Все равно эти питания, Сергеевич, и зараз робите, вириваете с контекста. На вопрос. У нас загибло. Еще раз, ответьте на вопрос. Сейчас. Гриф таємно, тому що є такий порядок, Сергеевич. Хто встановив цей порядок? Є такий порядок. Коли наші люди. Чого ви їх ховаєте? Чому... Хто ховає цих людей? У нас кожна людина... Ви вводите общество, извините, так сказать, в обман просто, потому что не существует этого порядка. На каком основании список награжденных? Смотрите, а для службового креста? Я и задаю вам вопрос, это ограниченного распространения. Так потому что є багато людей, які шукають тих бійців. І шукають тих бійців з матерями. Їх вже безполезно іскати, вони погибли в зоні АТО. І знаєте, скільки є людей, які в масках ходять, і не хочуть знати, що вони там воюють. Мы хотим зараз расшифровать это. Я задаю вам следующий вопрос. Список награжденных за участие в этих боевых действиях. Почему ему тоже присвоен гриф для служебного пользования, то есть ограниченного распространения? Все награжденные, да. Все герои, есть публичные. Так я задаю вопрос, а почему вы это делаете? Кто делает? Министерство обороны, покажите. Генеральный штаб. Покажите документ. Покажите цей документ. Он не может быть. Покажите документ. Он находится в секретной почте. Вы покажите мне. Он находится в секретной почте. Не устраивает ни его звонки. Так для чего вы это говорите? Валерий Викторович, я вас прошу. Я еще раз скажу, жодного бійця, який рахує за непотрібне, щоб його показували і оголошували, я цього робити не буду. У нас є люди, які просто кажуть, хорошо, батьки не знають, де вони знаходяться. Я задаю вам вопрос. Колеги, хлопці, вам говорять про те, що не називаєте наших прізвищ? Ні, просто є... Ну як так? Я не можу зрозуміти. Я вам скажу. Тому що є бійці, і не просто бійці, які шукають, в тому числі розвідки шукають. Є ті герої, яких не можуть знайти там, шукають через родичів. Є навіть мої телефони приповнені смс-ками, погрозами. Хорошо, Валерійович, у мене до вас вопрос. Скажіть, чим в своїй роботі руководствуєтесь? Чим в своїй роботі руководствуєтесь? Секундочку, у мене питання к міністру оборони, потім я дам слово вам. Чим в своїй роботі... Питання відпрацювання документів. Гриф визначає виконавець для нормативних документів. Якщо документ подається з таємних і нетаємних, такий документ не може існувати. Тобто дається відповідний гриф для його обліку. Якщо когось цікавить окреме питання, по кожному окремому питанню можемо дати або за, скажімо так, документ з грифом таємно, або для службового користування. Якщо він дійсно має несекретні відомості, то можемо дати його без грифування. Тогда... В зв'язку з тим, документ був комплексний, в зв'язку з тим, в ньому чітко, згідно інструкції, визначено грифи тих чи інших документів. Таємно і для службового користування. По-іншому його не можна грифувати. Зараз обговорити це питання. Рекомендую для вас. Було відправлять на три окремі запити, три окремі визначення. Тобою закінчимо. Тоді рекомендую вам руководствуватися тими ж інструкціями, тільки читати їх внимательно. От ответ пограничної служби. Значит, был издан приказ в связи с получением запросов. Дальше расчленены вопросы на вопросы, которые требуют ответов с использованием секретной информации. Были одни исполнители, назначены ведомством, и те, которые не содержат секретной информации. Мы получили ответы на вопрос номер 1, 2, 3, там 58 открытой почтой, и ответы на два вопроса получили секретной почтой.
Еще раз напоминаю, у нас следственная комиссия парламента, которая готовит публичный отчет для общества. Это не будет засекреченный документ, это не будут выводы, спрятанные от 45 миллионов украинских граждан. Я ответил на ваш процедурный вопрос. Нажмите кнопочку, чтобы у нас три микрофона не работало. У меня вопрос к министру обороны. Валерий, ви знаєте, я вже на майбутнє буде великий сумнів направляти вам документи. Якщо ви так ставите ті документи, які мають гриф таємність, даєте свою оцінку і трактування. Ми даємо ті речі, про які не знає ніхто. Ті речі, які ніхто не чув. Вони знаходяться в секретному підрозділенні. Ми направили вам. Ви сьогодні даєте оцінку. Ми направили не мені, а в слідственну комісію. Ми вам направили, розумієте, що ті підрозділи... Отвечайте на вопроси. Я буду відповідати. Еще раз. Что обговорюють таємні документи? Ми не обговорюємо. Це є злочин. Ми не обговорюємо секретні документи. Ви зараз ставите під сумнів. Валерій Вікторович, ви той документ. Уйти від ответа. Ви ставите під сумнів документ, який є під грифом таємні. Ви питаєтесь зараз. Ви ставите під сумнів документ, який має грифом. Еще раз. Я задав вопрос і відправив запрос руководителю служби безопасности. Я получу ответ і буду требувати наказання того, хто засекретив ответ. Давайте ми тоді розглянемо вопрос, Совершенно правильно. Ответ от руководителя служби безопасности, который дасть чёткое определение, что это не должен быть клиенты, которые нет. Задаю... Это по процедуре, да. Больше ничего. Давайте по очереди по процедуре. Я задаю... Пожалуйста, погасите свой микрофон. Я задаю вопрос министру обороны. Каким документом руководствуется в своей работе Министерство обороны? Сивич, я еще раз бы хотел вам нагласить. Есть документ, который направлен вам под грифом таємно. Если вы рахуете, что мы перебільшили свои повноваження, є служба безпеки, нехай я вам задав абсолютно конкретний вопрос. Ответьте, пожалуйста, яким документом в своїй роботі руководствується Міністерство оборони? Я вам задаю також відповідь. Я вам тоді відповідаю за вас, якщо ви не знаєте. Цей документ називається «Открытий документ положення у Міністерстві оборони». Не секретно. Прошу, я відповів за вас. Якщо ви ставите під сумнів цей документ, це називається, знаєте як? Закон, як це передбачено. Я вам задаю конкретні питання, ви питаєтесь тут... Ні, я вам дав відповідь. Генерального штабу дав вам відповідь. Ви ставите під сумнів гриф таємності. Ви не маєте права, вас немає на це повноваження. Ви прийшли якось запрограмоване. Ні, ви задаєте питання, про які ставите під сумнів. Я страна чекає від вас відповіді. Так. Так я задаю. Але ті документи, які ми надали вам, ви ставите під сумнів таємність цих документів. Може, я не знаю, може попросити, щоб води принесли холодної. Скажіть, пожалуйста. Нехай принесуть вам. Юлія Павловна, помощник, принесіть води, пожалуйста. У мене вопрос. Еще раз. Ви этим документом руководствуєтесь? Положенням у Міністерства оборони? Ми надали вам відповідь. Ну що, я навіть на такий простий вопрос, ви не в состоянии дати ответ? Ми зараз говоримо про чим, прошу. Хорошо, у меня к начальнику генерального штаба вопрос. Каким документом мы... В своей работе, повседневной. Повседневной, да. То, что касается грифа секретности... Нет, не касается. Мы пользуемся... Забудьте, не грифа секретности. Мы пользуемся, да. Мы с вами сейчас... В государстве законом про державную таємницю. Виктор Николаевич. Плюс еще есть... Оценка державной таємниці. Инструкции, которые определяют порядок работы с секретными и секретными документами и порядками их учета. Забудьте, мы сейчас вообще не говорим о секретах. Проехали. Вопрос, мы хотим до конца эту тему. Знаете, еще раз, эту тему будем в закрытом режиме обсуждать. Знаете, мы сейчас не обсуждаем секреты. Чому абсурдно взяли цього питання? Не можна давати політичну оцінку військовим діям, які були на сході. Ну це неправильно. От командири спитають. Хлопці, коли політики вам будуть давати оцінку, розказувати, ти правильно або ти неправильно. Бо хіба це можна про це говорити? Ну зробіть, запросіть енергетичних.